бути новому міському кладовищі біля Кульбакіного. Детальний план мікрорайону викликав у місцевих жителів масове обурення. Аби не межуватись з цвинтарем, люди зібралися на перші громадські збори. Невдоволені таким розвитком подій, жителі мікрорайону Кульбакіна зібралися у місцевому палаці культури. Про стан існуючих територій для поховань знають, але мати під боком таке, хоч і нове, вкрай відмовляються. От мені 30 років, мені не хотілося б в 55, щоб там мої внуки, діти бігали між хрестом. Це одне. Друге, мало того, що нас грабять кожен день, вивозять цінніші породи чорнозьомів. Я регулярно хожу в ці міста і перевіряю. Кожен день ми замічаємо нові і нові котловани. Вільна територія межує з житловим масивом мікрорайону Кульбакіна та Широка Балка. Это большая проблема города. На самом деле все предыдущие места, которые были рассмотрены, были опротестованы в одном месте жителями, точно так же, как и жители микрорайона Кульбакина и Широкой Балки. А второе место было просто отдано под индустриальный парк. Планом було передбачено 4 варіанти її використання – рекреаційна, садибно-забудовна зона та промислова. Останній варіант – нове кладовище площею 80 гектарів із промисловими об'єктами, як санітарною лінією шириною 300 метрів. Хочу звернути ваше увагу, що ці 300 метрів предусмотрені не для міста, а іменно для розташування кладбищ вблизі сіл. Як ми з вами знаємо, и Кульбакина, и Широкая Балка, они находятся не в пригородной территории. Мы, может быть, находимся на окраине города, но в черте города, никак не в пригородной территории. Але одна з основних причин – високий рівень ґрунтових вод на даній місцевості. Активістка наголошує, за санітарною нормою для кладовищ він не має перевищувати 2 метрів від поверхні землі. Це підтверджується і тим, що навіть в програмі Горсовета є пункти, мероприятий, які передбачають ліквідацію последствий підтоплення Кульбакіна і Широкої Балки. Тобто, в принципі, горсовет в курсі существування проблем. Незважаючи на усі геотехнічні побоювання, зелена зона завжди була для місцевих жителів улюбленим місцем відпочинку. Адже навколо розташовані аеродром, залізниця, тепловозоремонтний завод. Горсовет тут обязан обеспечити, наоборот, створення рекреаційних зон. У нас і так в місті дуже мало цих зон. Загальний настрій невдовольства не зміг змінити представник Корабельної райдержадміністрації. Проект має ізяни, які потрібно поправляти, можливо, навіть його потрібно переносити туди далі, вглуб. Там достатньо місця. Процедура розгляду та врахування пропозицій громадськості до проекту детального плану території триватиме до 20 лютого. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.